Лариса Прус – переселенка із Донецька. До того, як переїхала до Тернополя, жінка вже жила у Ізюмі та Запоріжжі. Пані Лариса показує нам знімки своєї квартири, яку розбомбили ще у 2014-му. З того часу намагається добитись відшкодування матеріальних збитків. Ці кошти їй належать згідно із законом. Планує їх витратити на нове житло. От що від моєго дому залишилось? От вона коробка, от він забор. Ну, він побитий, коробка. А внутрі нічого нема. Щоб мені розмістили за мій розрушений дім компенсації, мені вже адвокат об'яснив, і ми розписались. Я повинна віддати свій дім державі. Пані Лариса переїхала з Донецька із чоловіком, донькою, онукою і батьком. Донька працює саме у цій дитячій бібліотеці, яка бере участь у проєкті. Загалом даний бібліотечний заклад працевлаштував 3 переселенців. Один із них – Роман. Хлопець каже, рідних тут мало, допомогти немає кому. Не всі дуже гарно ставляться до тебе, так як в них є якісь переконання щодо ти або російськомовний, або ти просто з іншою ментальністю. В цьому є теж проблеми і іноді не завжди їх виходить вирішувати. Уродженка Донецька Віра живе у Тернополі з 17-річною донькою. Каже, звісно, основна проблема з житлом, адже оренда дорога. А от дитині важко було знайти спільну мову з місцевими однолітками. Їй дуже важко, тому що вона звикла, вона народилася там, в неї там вже були друзі, в неї були стосунки, відношення, вона вже собі планувала майбутнє своє. І враз це треба було змінити і повністю заново все робити, повністю заново вона сприймала дітей, тому що я українською, непогано, я вважаю, розмовляю, вона гірше розмовляє, але розмовляє. Багато діток на це більше з ним уваги приділяють тому, як балакає дитина, що вона звідти. Керівник проекту у Тернополі каже, оскільки бібліотекарі не можуть підтримати переселенців фінансово, то вирішили допомогти адаптуватися у новому місті, знайти підтримку і відчути себе як вдома. Ми стикнулися з тим, що почали відвідувати нашу бібліотеку переселенці, діти, ті, які з нас з'явилися вимушено на території нашого краю і нашого міста. Ми звернули увагу на них, тому що вони специфічні діти, вони вже пережили стадію війни. Нам це дуже так дивно було, як на той час. Ми можемо також щось зробити для них. Маємо можливість сьогодні виїжджати в райони нашої області, там перебувати деякий час. У нас є певне туристичне обладнання закуплене. У нас є можливість фінансувати і деякі конкурси, які ми можемо провести спільно місцева громада і нові жителі. Це якраз є і футбольні турніри в нас, і шашкові турніри. І в нас є участь наших же ж переселенців, бо серед них є також творчі люди, які можуть брати участь і в наших обласних і міських конкурсах, фестивалях. Працівники бібліотеки кажуть, що надалі частіше проводитимуть такі зустрічі для внутрішньопереміщених осіб, аби допомогти вирішити їхні проблеми та підтримати. Юлія Валах, Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.